35-ті роковини Чорнобильської катастрофи, як День пам'яті відзначили на Кіровоградщині. Нові об'єкти великого будівництва та зміни газових тарифів. Як завжди, про головне у випуску новин прямо зараз. Добрий вечір. Сьогодні 35-ті роковини Чорнобильської катастрофи. Катастрофи, яка змінила життя сотень тисяч людей та декількох поколінь, завдала непоправних екологічних втрат. Серед перших військових, які прибули на порятунок, був і наш колега Ігор Філіпенко. Він разом з іншими ліквідаторами щороку вшановує пам'ять загиблих. Не виключення і сьогодні. Як відзначили День пам'яті у Кропивницькому, дивіться далі. Здолав кордони. Перетворив частину квітучого Полісся на зону відчуження, що на довгі роки стала ізольованою. Під дощем із парасольками біля пам'ятника жертвам Чорнобиля зібралося близько сотні людей. Рятувальники, ліквідатори аварії на ЧАЕС, родичі загиблих, кропивничани, керівники області та міста. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. У день аварії 1986 року у Прип'яті у складі військової частини був і фотокореспондент СБН Ігор Філіпенко. Тоді йому було 19 років. Куди його направляють та навіщо, ніхто не казав. Нас підняли в 6 утра цього ж 26-го, і ми десь вже в 10-11 годин були в Чорнобилі. Так як наш полк був, це спецпризначення, ми виконували поставлені задачі по захисту соцмайна і по захисту, щоб не було мародерства, не було заворушень. В Чорнобилі він пробув 3 дні, а єдиний засіб захисту, який їм тоді видали – протигаз. Ігор отримав велику дозу опромінення, наслідки якої дають про себе знати постійно. Найбільше тоді його вразило місто, яке попри смертельну небезпеку жило своїм життям. В перші часи, коли нічого не було, і коли ми заїжджали у Чорнобиль, і люди 26-го числа бачили, як горить станція, а вона горіла, ну, Прип'ять, і до станції там метрів 500, то вони бачили, як вона горить, а вони жили своїм життям, не зважаючи на те, що небезпека була поруч. І нам йшла шлюбна весілля, ну, весілля була, шлюбна процесія йшла на нас. І коли ми їхали у протигазах, то командування дало наказ зняти противогази, щоб не наводити паніку, і ми були нарівні з мешканцями Прип'яті. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Серед перших, хто гасив радіаційну пожежу з повітря, були вертолітники з Олександрії. Загалом звідти поїхало 1500 ліквідаторів, з них 400 військовослужбовців. Подвиг цих рятівників урочисто вшанували у тамтешній військовій частині. Детальніше у сюжеті Євгенії Ніколаєвої. З покладання квітів до пам'ятного меморіалу на території військової частини розпочали в Олександрії урочисті заходи з нагоди 35-х роковин Чорнобильської катастрофи. На плацу весь особовий склад, і серед них – ліквідатори. Пішли ми ночі на ешелоні, з рассветом сіли ми в Чернігові, там узнали більш подробно, що взорвався реактор. Ну і почали працювати. Ми 8 вже працювали, потім ми на Мі-6 літали і стали працювати. Брали грузи на парашутні, туди пісок там був, свинець, підіймали, взлітали, працювали, заходили по кругу. Ми були, олександрійці були перші. 12 екіпажів Мі-8 і 14 екіпажів Мі-6 прибули в Чорнобиль одні з перших і з неба гасили палаючий реактор, який випромінював 1200 рентген. Олександрієць Микола Ганджук у жовтні 86-го загинув під час виконання бойового завдання. Зараз живих вертолітників-ліквідаторів залишились одиниці. Виконувалися задачі з 1986 по 1990 рік. За цей період через Чорнобиль пройшло 374 військовослужбовця нашої частини. Було виконано 429 вилітів на реактор, скинуто 764 тонни вантажів. За цей період 78 військовослужбовців нашої частини отримали дозу опромінення від 17 до 37 рентгенів. Керівництво міста та району вручили ліквідаторам грамоти та подяки. Крім військових, в Чорнобиль поїхали олександрійські медики, поїхали олександрійські будівельники, там були олександрійські рятівники. Ми дякуємо всім і кожному, хто ціною власного здоров'я,
а інколи і власного життя, захистив Україну і захистив світ. Сьогодні в місті залишилося 749 учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Це рівна половина тих олександрійців, хто став на захист світу 35 років тому. У музичній школі також відбулися пам'ятні заходи. У фойє розгорнули фотовиставку, а у концертній залі лунали тематичні пісні. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Нове приймальне відділення у Світловодську добудували. Роботи проводили у рамках програми «Велике будівництво». Вартість відділення екстреної медичної допомоги – майже 14 мільйонів гривень. До існуючої будівлі Світловодської центральної районної лікарні добудували нову загальною площею майже 500 квадратних метрів. Тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Валерій Жалдак наголосив, що головне завдання – створити умови для якісного надання медичних послуг. Для відділення держава придбала потужне діагностичне обладнання, влада громади має долучитися до оснащення відповідно до потреб жителів території. Побудувати саму будівлю – це не саме ціль, а потрібно надати можливість громадянам отримувати якісні медичні послуги. Держава також надала тяжке обладнання, комп'ютерний томограф, який зараз тут є, який очікує на встановлення. Підвісний тренажер для реабілітації військових облаштували в обласному госпіталі у Кропивницькому. Встановили його у неврологічному відділенні. Кошти обладнання – близько 150 тисяч гривень. Придбали його за кошти госпіталю. Для чого призначений тренажер – дивіться далі у сюжеті Ірини Вірнигори. Потрібно зробити повне підвішування пацієнта. Ми фіксуємо верхні, нижні кінцівки. У нас пацієнт буде повністю в підвішеному стані. Так розпочинається заняття на підвісному тренажері. У такому стані пацієнти виконують вправи. Процедура призначена для тих, хто має м'язову слабкість. Наприклад, це розсіяний склероз, після інсульта дітки з ДЦП або хворі після ДТП, після спінальних травм. Тобто тоді людям потрібна підтримка кінцівок або тулуба. Вони самі не в змозі виконувати ці вправи, ми їм допомагаємо тим, що знімаємо цю звичайну природну вагу їхнього тіла. Або навпаки, коли у людей є надмірна м'язова спастика, м'язи наші надмірно зажаті, скажімо так, ми можемо допомогти їм виконувати ці вправи. Для того, щоб відновити амплітуду рухів в певних суглобах або допомогти суглобу правильно рухатися. Пацієнт Максим має проблеми зі спиною та нижніми кінцівками. Це вже його четверта процедура. Після кожного заняття мені стає краще. Мені вже краще дихати, краще відчувається, тому що в мене постійно зажаті м'язи. Це заняття розслаблює. Ну і буду йти на поправку, як надалі. Перше заняття було, як сказати, певний дискомфорт. З кожним разом все легше, легше, легше. На цьому тренажері можна виконувати вправи для різних частин тіла пацієнта. Одну руку вверх, іншу вниз. Чим вона хороша? Тим, що якщо ця рука буде слабкою, тією рукою наш пацієнт її буде піднімати. Тобто ця рука повністю розслаблена, інша рука напрягається. Аби укріпити м'язи, додають навантаження. Починаючи з найменшого, і з кожним заняттям ми робимо навантаження більше і більше, щоб зміцнити м'язи. Одне заняття на підвісному тренажері триває 20 хвилин. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. На новірічні тарифні плани з 1 травня автоматично переводять усі постачальники газу своїх клієнтів. Ціна на блакитне паливо буде фіксованою протягом року. Зокрема, «Нафтогаз» оприлюднив свою місячну ціну на газ 7 гривень 96 копійок за кубічний метр. На офіційній сторінці «Нафтогазу» у Фейсбук йдеться, фіксований тарифний план не передбачає жодних передплат. Як і раніше, клієнти сплачують лише за спожитий об'єм газу за фіксованою ціною до 25 числа. Числа кожного місяця. Новий тарифний план доступний для отримувачів пільг та субсидій, тож зважте на це в нових платіжках.
Велике будівництво доріг триває на Кіровоградщині. Цього року на їх фінансування у місцевих бюджетах області передбачили більше ніж 800 мільйонів гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг загального користування місцевого значення у населених пунктах передбачили майже 662 мільйони гривень. А власних коштів місцевих бюджетів більше ніж 150 мільйонів гривень. Втім, в області очікують на додаткові надходження. Це субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на місцеві дороги, яка була прийнята рішенням уряду на минулому тижні. Це біля 100 мільйонів гривень. І також не можна не говорити про біля 1 мільярда гривень на дороги державного значення, які будуть будуватися в Кіровоградській області по лінії Укравтодору. Нові автошляхи сприятимуть новим подорожам, а значить і новим враженням. Головне, аби погода не підводила. Якою буде вона завтра, Марія Тарасенко розкаже. Я ж прощаюся до завтра. Гарного вечора. Холодом та дощем застав зненацька останній тиждень квітня. Деякі області взагалі засипало снігом. Чи добереться значне похолодання до нас, зараз розкажу. 27 квітня буде хмарно, з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. У області температура повітря вдень не перевищуватиме позначки плюс 10 градусів, вночі заморозки близько нуля. У Кропивницькому вдень очікуємо 7-9 градусів тепла, вночі близько нуля. Грійтеся теплим чаєм, одягайтеся по погоді, усім здоров'я і до нових зустрічей!